В Іркутській області Російської Федерації учасник святкового автопробігу, присвяченого до Дня Перемоги, на повному ходу врізався у натовп. Моторошне відео моменту ДТП з'явилося в інтернеті. Ймовірно, водій переплутав педалі газу і гальма. Про стан здоров'я людей, що знаходилися на тротуарі, не повідомляється. На записі видно, як авто об'їжджає припарковані машини. Після цього водій різко газує, врізається у 4 людей та іншу машину. З людьми на капоті водій продовжує рух, пропускає бордюр і наїжджає ще на 2 осіб.